Струмочку півстоліття. Рівно стільки ж пані Тамара співає у ньому. Після школи-інтернату в 62-му дівчину взяли до новостворного ансамблю. За рік вони вже на республіканському конкурсі незрячих в Одесі. Перша премія. Про струмок заговорила преса. У нас такі розові плаття були, і нас сказали, на сцену виплив ручейок, бо то по-руськи вона писала, то в Одесі. О. І ми тоді після того приїхали і назвали себе струмочком, раз ручейок, після тої статті. Знаючи, що жити з піснею веселіше, інша учасниця струмочка, пані Анна, дала й доню свою в колектив, щоправда, дитячий. А відколи ти співаєш? Від скількох рочків? Від чотирьох. Від чотирьох, так? Мамі трошки співаєш щось? Мамі? Так, дома. Співаю, ми з нею займаємося. Тож на наше прохання співають і для нас. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали м'яу? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Дякую вам дуже. Струмочку аплодують ще до виступу. Тут інша атмосфера, аніж на звичних нам концертах зірок. Виходимо! З Богом! З Богом! Господи, поможи нам! І співаки, і глядачі – одна велика родина. Рідних немає, а близькі всі. Струмочок виступає, де тільки покличуть – на фестивалі «Велика Коляда», «Великодні дзвони» чи на екуменічному тижні. 2 роки тому на огляді художньої самодіяльності взяли одне з призових місць. Мали їхати на фінал до Євпаторії, та забракло грошей. Вони вже й втомилися від одвічних обіцянок чиновників. Ці люди хочуть десь їхати і нести пісню. Ви розумієте, вони в 4 стінах сидять, і для них кожна репетиція – це є вихід в світ. На щастя, репетиції 2 на тиждень. Однак незрячим зійтися сюди важко. По домівках їх збирає художній керівник або ж ті, хто хоч трішечки бачить силуети. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.